В апеляційному суді краю розглядають скаргу військового прокурора. Останній вимагає скасувати рішення суду першої інстанції та ухвалити інше, в якому визнати Анатолія Журбея винним. Кілька місяців тому Анатолія Журбея, начальника центру управління зв'язком однієї з військових частин, звинуватили у невчасному поданні декларації про майно, доходи, втрати і зобов'язання фінансового характеру. Замість 1 квітня таку декларацію військовий подав 3 числа. Виправдовуючись перед судом, Анатолій Журбей запевнив, наміру приховати власні статки не мав. Особовий склад знаходиться в АТО. Техніка і особовий склад. Я першочергово займаюся тим, що в мене написано першим де пунктом моїх обов'язків. Приховувати нікого я не збирався, ні від кого нічого. Там моя зазначена чиста заробітна плата. То, що частина військова, кожен місяць подається, та і щоквартально, і щорічно подається звіт військової частини на вищі органи. Суд першої інстанції прийшов до висновку, що строк подачі декларації військовий пропустив через неуважність, а тому закрив справу. Проте прокурор з цим не погодився. Мовляв, адміністративна відповідальність у вказаному випадку настає незалежно від того, умисно пропустив Журбей термін чи з необережності. Так чи інакше, але апеляційна інстанція звинувачення військового у корупційному діянні не підтримала. Суб'єктивна сторона адміністративного правопорушення, передбачено статтею 172 зі значком 6 Кодексу України про адмінправопорушення, характеризується тим, що вона вчиняється умисно. Суд першої інстанції, дослідивши надані учасниками процесу докази, дав їм вірну правову оцінку і прийняв рішення про відсутність дії Журбея складу адміністративного правопорушення. При цьому суд обґрунтовано вказав, що орган обвинувачення не надав суду жодних прямих допустимих беззаперечних доказів того, що у діях Журбея існував умисел на вчинення адміністративного корупційного правопорушення, передбачено частиною 1 статті 172 зі значком 6 Кодексу України про адмінправопорушення. А тому недоведеним залишається той факт, що останній умисно не подав декларацію, встановлений законом срок. На цьому судовий розгляд триденного прострочення подання декларації завершився. Постанова апеляційної інстанції набрала чинності негайно, вона є остаточною і оскарженню не підлягає. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.